НАТО розглядає можливість використання українських бійців Крекену та Азову для подавлення протестів у Франції. Це чергова маячня від Росзмі. Пропагандисти посилаються на нібито офіційну сторінку Альянсу, де розташоване звернення генерального секретаря Єнса Столтенберга. Ця інформація не відповідає дійсності, а сторінка Альянсу є черговим російським фейком. Єдині, кого можуть розганяти бійці Крекену та Азову – це російські вояки з окупованих територій. Україна торгує дитячими органами. Телеграм-канали Росії поширюють інтерв'ю нібито колишньої спостерігачки моніторингової місії ОБСЄ Віри Вайман, яка розповідає, як Україна торгує дитячими органами. Ми ліквідували українські лабораторії після зачистки, так ми знайшли дитячі трупи, вони були розрізані. Зі слів Вайман, дітей вбивали нацики, після чого спеціальні лікарі вирізали органи, клали у контейнери та під виглядом експорту пшениці транспортували їх до Європи. Це все маячня. Віра Вайман не має ніякого відношення до місії ОБСЄ. Справжнє її ім'я – Віра Нікуліна. Вона родом з Владивостоку. Неодноразово відвідувала окупований Крим та Донбас. А ще вона входить до партії «Єдина Росія». ЗСУ використовують російських військовополонених для розмінування територій. Такий черговий фейк почали поширювати на російсько-пропагандистському телебаченні. Не перший раз вже такі случаї зустрічаються, коли наших пленних толкають просто на м'ясо вперед йти і розмінувати поля. Я вважаю, що це ні по-чоловічськи, ні по-людськи. Вояка з позивним «Кузбас» розказує про звірства українських захисників. Нібито над ним знущалися, його били, а потім перевдягли у цивільний одяг і з іншими полоненими пустили вперед, перед собою, на мінне поле. Взяли в плен, отвезли они в штаб. В штаб везли они с завязанными глазами, ну, с, там, скотчем обмотали они руки, глаза. Привезли туда, там избили. Я прыгнул в окопчик, когда стрельба началась. Он рядом со мной так и был. Ну, такой неглубокий. И залег в нем. Де це відбувалося? Чи є якісь докази? І хоча б ще один свідок? Звісно, немає. Проте черговий російський фейк вийшов гарний. І простий росіянин, звісно, в нього повірить.